Як не потрапити в професійне рабство, соціальні полички на ринках міста та що чекатиме вінничан на Новий рік? Про це й не тільки сьогодні в новинах. Вітаю вас! Потребуєш – візьми, можеш – поклади. У Вінниці з'являються соціальні полички. Прибуткова робота за кордоном чи робітниче рабство? Як не стати жертвою іноземного роботодавця? В Україні все важче уникнути сплати аліментів завдяки вдосконаленому законодавству. Здавалося б, дрібниця, та комусь вона життєво необхідна. Соціальний стенд із безкоштовними продуктами встановили на ринку Вишенька. Поруч простий напис «Потребуєш – візьми, можеш – поклади». Не всі одразу його помічають, але коли розуміють мету такої полички, приносять та залишають продукти для нужденних. Ірина Дідух розкаже про цю ініціативу більше. Яскраво-жовтий плакат, який привертає увагу не тільки кольором, а й змістом написаного, можна побачити на ринку Вишенька. «Потребуєш – візьми, можеш – поклади». Соціальна поличка для нужденних. Як тільки з'явилась, ще жодного дня не пустувала. На добру справу вінничани не шкодують грошей. Купуючи собі, залишають ще й іншим. Я думаю, це взагалі дуже хороша ідея – допомагати тим, хто цього потребує. Я з задоволенням поклала фрукти. Може, дітки з'їдять, може, той, хто не має можливості купити. Поставити таку поличку керівництво ринку вмовила вінничанка. І вже за кілька днів сюди почали зносити хліб, крупи та напої. Тут навіть не очікували, що буде стільки небайдужих. Ми чудово розуміємо, що доброта, порядність наших людей говорить про те, що ще не вмерла Україна. Ми будемо мати майбутнє з такими людьми, тому що наші душі не зачерствіли. А от ті, кому продукти не по кишені, можуть взяти собі все, що забажають. Безкоштовно. Місцеві продавчині кажуть, по-різному буває. Іноді благодійні продукти забирають ті, хто мають можливість заробити. Але в більшості дійсно нужденні. Ті, що потребують, вони встидаються підійти і взяти. А якщо, то здалеку заходять, дивляться, взяти, не взяти, питають в нас, чи можна брати. Люди, яким не вистачає грошей на продукти, з полиці беруть не все, а тільки те, що необхідно, залишаючи ще й іншим. Добрі справи робляться від душі, і неважливо, що ви навіть не знаєте ту людину, якій щойно допомогли. Головне, щоб ось ця поличка не пустувала. Ірина Дідух, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта». З 1 грудня в Україні підвищили пенсії на 62 гривні мінімальні, на 620 максимальні. В Головному управлінні Пенсійного фонду України у Вінницькій області пояснюють, підвищення відбулось завдяки тому, що в законі про держбюджет змінені соціальні стандарти. Наразі пенсії зросли і у людей з інвалідністю, учасників операції Об'єднаних сил. Нагадаємо, це вже друге підвищення цього року. Якщо в липні воно торгнулось 100 тисяч чоловік, то зараз майже 86%, а це 400 тисяч пенсіонерів отримують ту чи іншу доплату. Для проведення перерахунку виплат до Пенсійного фонду людям звертатися не потрібно. Він відбудеться автоматично. Сьогодні і мінімальна пенсія, і прожитковий мінімум зафіксовані на рівні одного показника – 1497. На сьогоднішній день після перерахунку в Вінницькій області близько 95 тисяч наших пенсіонерів отримують пенсійну виплату в розмірі мінімально. І щоб ми розуміли, чому така велика кількість перераховувалася, тому що десь приблизно 57% пенсіонерів отримують доплату до прожиткового мінімуму, тобто ця сума була в тій чи іншій мірі задіяна в перерахунку. Кожні 30 секунд один українець залишає межі рідної країни в пошуках кращого життя. Польща, Німеччина, Чехія, Росія, Америка, Англія, Данія, Фінляндія. Де тільки не зустрінеш українських гастарбайтерів. У Міжнародний тиждень боротьби за скасування рабства у міському центрі зайнятості заробітчани відверто розповіли, як стали жертвами іноземних роботодавців. З таким сумним статусом сьогодні живуть півсотні наших земляків. Їхні історії і застереження чула наша Олена Гук. Хто там трошки возмущався, що там кому не подобається, то
били людей. Їхала Надія Ролінська до Росії торгувати цитрусовими, але замість заробітку на 3 тижні потрапила у полон. Перепаковувала миючі засоби без рукавичок та маски. Про зарплату навіть мови не могло бути. Ми там пробули 10 днів, нам давали мівіну пачечками, чайник, і ми це запарували, і отак ми їли. Заробити на навчання доньці у світ за очі подалась і Надія Гесик, працівниця Вінницького міського центру зайнятості. Склала бізнес-план, заплатила за проїзд 250 євро і 3 місяці чекала документи на виїзд до Чехії. Коли ж ці прийшли, в посольстві у візі відмовили. Виявилось, вони липові. Втім, Надія надії не втратила і все ж таки ризикнула поїхати на заробітки нелегально. 10 днів працювала в Польщі, не заплатили. Знайшла нову роботу на полях по 12 годин на день. Різноманітна робота. Це збирання бобових, збирання, обривання листів кукурудзи. Та в них таке є, щоб початки росли краще. Це буквально на коліна стаєш і в день 10-15 кілометрів ти проповзаєш на колінах. Це от так. Заплатили. Але коли поставало питання звернутися до лікаря, постало питання, сказали, ні, ми з вами до лікаря не поїдемо, тому що ви в мене нелегально. Гастарбайтери – сумна ознака української сучасності. Тільки у Польщі близько 2 мільйонів трудових мігрантів. Причина у більшості одна – кращі заробітки. Та перш ніж виїжджати на роботу за кордон, не зайво проконсультуватися у спеціалістів. Інакше перспектива вскочити в халепу може стати реальністю. Тільки в разі легального працевлаштування, тільки в разі оформлення трудової візи, робочої візи, людина може на щось розраховувати. І те не завжди. Тому наше завдання – попередити. Не забувати про принцип самозбереження закликають охочих працювати за кордоном і правозахисники з джерела надії. Вони надають безкоштовну медичну, правову і психологічну допомогу жертвам трудового рабства. Пояснюємо, якщо з ними трапилося отакі речі, як насильство, як відібрання документів, невиплата заробітної плати, обмеження руху там в приміщенні або неможливість вийти за це приміщення, то це якраз такі ознаки ситуації торгівлі людьми. Півсотні вінничан сьогодні мають статус жертв трудового рабства. Щороку у нього потрапляють тисячі людей у всьому світі. І не тільки виходці з України. Ризик приєднатися до їх числа знижується, якщо одразу відкинути пропозиції роботодавців із сумнівною репутацією і нелегальне працевлаштування. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта». Програму розвитку міста на наступний рік і бюджет Вінниці 2019 затвердили на громадських слуханнях. Вперше його ухвалюють як кошторис об'єднаної територіальної громади з урахуванням потреб приєднаного селища Десна. Прогнозують, що доходи міської казни сягнуть 4 мільярдів 780 мільйонів гривень. Левову частку цих грошей у місті збираються витратити на освіту, медицину, соціальний захист і культуру. Зокрема, на потреби освіти місто виділить понад 400 мільйонів гривень. Відкриють 46 класів і додатково введуть 123 вчительські ставки. У полі зору залишиться і капітальний ремонт доріг. Більше 200 мільйонів гривень направлять на розвиток громадського транспорту, зокрема на впровадження автоматизованої системи плати за проїзд. Триватиме і реалізація розпочатих у 2018-му проєктів. Зокрема, продовжать будівництво лікувально-діагностичного центру серцево-судинної патології, дитячих та спортивних майданчиків, школи на Поділлі, а також завершать реконструкцію вулиці Замостянської. Одним із найважливіших завдань міської влади та галузі є впровадження енергоефективних заходів у закладах освіти. Зокрема, у 2019 році за рахунок видатків бюджету розвитку та залучених коштів планується завершити реконструкцію будівель школи номер 8 та фізико-математичної гімназії номер 17. З метою захисту прав та інтересів дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, надаватиметься також матеріальна допомога прийомним сім'ям, які взяли на виховання та спільне проживання дітей. На кожну дитину з міського бюджету виділяється по 25 тисяч гривень, на що буде спрямовано 50 тисяч. Понад 93 мільйони гривень аліментів за неповний рік стягнули на Вінниччині на користь дітей, яким заборгували батьки. Це результати дії закону «Чужих дітей не буває», завдяки якому державні виконавці отримали більше важелів впливу на злісних неплатників.
Чи багато в області залишається боржників та як їх виявляють і змушують погашати борг, дізнавалась Алла Хоменко. У Вінницькій області 23 тисячі осіб повинні сплачувати аліменти. Чверть із них навіть різ відмовляється це робити. Закон «Чужих дітей не буває» спрямований на притягнення до відповідальності саме таких горе-батьків. Є тенденція до того, що з утримання на користь дітей завдяки встановленню більш жорстких санкцій за невиконання даного рішення суду стимулює. Перший фундаментальний пакет законів набрав чинності на початку лютого цього року. Він заборонив злісним неплатникам аліментів кермувати автомобілем, полювати, виїздити за кордон. Наприкінці літа вступив у дію другий пакет. Він увів більш жорсткі обмеження, зокрема щодо термінів сплати. Законодавець визначив, що дитина не може чекати 6 місяців, вона 4 місяці достатньо. До певної категорії громадян, дітей, які там є перелік захворювання, вони взагалі не можуть 4 місяці чекати, визначено за 3 місяці їм. Відповідно до закону, батьки, які зволікають із аліментами понад рік, повинні додатково сплатити штраф, і він зростатиме разом із терміном заборгованості. Тих, хто не мають можливості заплатити, рішенням суду направляють на суспільно-корисні роботи, які саме визначають органи місцевого самоврядування за погодженням із підрозділами з питань пробації. Це є і ті ж самі прибирання вулиць, це є і прибирання громадських місць, це упорядкування території, це розчистка дерев. Що потрібно громаді, то людина виконує. За це виплачуються певні кошти, які відраховуються. Усе зароблене йде на сплату аліментів. 173 особи відбули суспільно-корисні роботи, відпрацювали з 338 осіб, які постанови щодо яких надійшли на виконання в підрозділі з питань пробації. На тих, хто ухиляється від відпрацювання, можуть накласти адмінарешт до 10 діб. Сховатися також не вдасться, адже державні виконавці регулярно проводять рейди на боржників. Станом на кінець листопада в Україні завдяки дії закону діти отримали понад 4 мільярди гривень аліментів. Алла Хоменко, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта». Найнеобхідніше для немовлят в одній скринці. Майже 72 тисячі пакунків маляти вже отримали українські родини. Щоб перевірити, як працює урядова ініціатива, прем'єр-міністр навідався до одного з київських пологових будинків. Там поспілкувався із породіллями та лікарями. Вітаючи молодих батьків, Володимир Гройсман наголосив – найголовніше – здоров'я малят. А уряд зі свого боку допомагатиме піклуватися про якість і безпеку їхнього життя. Нагадаємо, спочатку осені при народженні дитини батькам безкоштовно видають так звані бейбі-бокси. У них одяг, ковдри, гігієнічні засоби. Усього 25 предметів, найпотрібніших для немовлят. Ми будемо розвивати цю ініціативу і далі. І це вже така нова традиція, яку ніхто ніколи не відмінить. Кожен родина, в якій з'явився малюк, отримує відповідну таку підтримку. Ми розраховуємо, що до кінця року це вже буде приблизно біля 100 тисяч, навіть трошки більше, сімей, які отримують відповідно таку підтримку. Новий акт вандалізму у Вінниці. Цього разу на площі Могилка. У світі відзначають День захисту прав тварин. А як живеться пухнастикам у Вінниці? Місто готується до святкування новорічних свят. Що чекатиме на вінничан? На площі Костянтина Могилка пошкодили оглядовий колодязь, що веде до комунікації сухого фонтану. З камер відеоспостереження виявили, що троє невідомих юнаків понівечили елемент благоустрою. Через це кілька пішоходів провалилися в яму. Інцидент стався близько 23:30. Тепер поліцейські розшукують порушників. Наразі оглядовий колодязь відремонтували. Орієнтування щодо зовнішнього вигляду молодиків ми передали працівникам патрульної поліції, але через те, що дане правопорушення скоїлося певний час назад, наразі правопорушники не затримані, і ми зараз просимо вінничан допомоги, аби вони змогли ідентифікувати особи і допомогти нам знайти цих хлопців. У Вінниці відновлено рух по Замостянській. Наразі там завершено першу чергу робіт із реконструкції.
Трамваї номер 1, 4 та 6 зупиняються на площі Перемоги в напрямку центру міста та на зупинці Вінницький державний педагогічний університет в обох напрямках. Через вулицю Замостянську відновився також рух маршрутних таксі номер 3А, 8А, 8Б та 23А. 10 грудня згадують не лише про права людей, а й тварин. День на їхню підтримку відзначають в усьому світі. Браконьєрство, жорстоке поводження та важкі умови існування – це лише частина небезпек, із якими тварини стикаються чи не щодня. Візьмемо хоча б котів. Лише у Вінниці, за приблизними підрахунками, більше 4 тисяч пухнастиків живуть на вулиці. І не знають, чого їм чекати від людини – миски з теплою їжею чи копняка та підкинутої отрути. Про контрастне котяче життя дивіться в сюжеті далі. Повноправний господар дому з власним котячим троном та поличками, всіяними нагородами та кубками, живе в одній з вінницьких родин. Тут восени влаштували справжній котячий рай. Ми настільки любимо і балуємо свого кота, що, в принципі, навіть зараз похвастаюсь, ми заказали йому герб. Вот это его инициалы Бильбао Санта-Лючия. Ну, чтобы все приходили и видели, что это вот именно его кубки. Він завдяки своїм господарям побував у багатьох країнах та завоював чимало нагород, головна з яких – титул чемпіона світу. Вот в нашій сім'ї я раба любви, я кормлю, убираю, вичосую, займаюся кар'єрою, а кот любить мужа. Білька вже 9 років живе розкішним котячим життям. Йому забезпечили найкращі умови та елітне харчування. Говядинка – полезний продукт, вимаражується 3 дні, і тільки потім вона готова к употребленню в сирому виді. Поки Біля насолоджується ситими котячими буднями, його господарка не забуває про тих пухнастиків, які живуть на вулиці. Щодня жінка підгодовує вуличних котів та ставить свіжу воду. Вони знають, що їх тут чекає. Хоть какой-то перекусон. І вони завжди приходять. Втім, як Юлія Рачук, роблять далеко не всі. Сьогодні, за приблизними підрахунками, у місті більше 4 тисяч бездомних котів та близько 2 тисяч собак. Що таке безпритульні тварини? Це вони не падають просто з неба, вони звідки з'являються. І 99% безпритульних тварин – це раніше власницькі тварини. Недобросовісні господарі викидають тварин на вулицю без докору сумління та тим самим примножують кількість безпритульних чотирилапих. Найгірше їм доводиться взимку. Треба вміти знайти схованку, наприклад, зимовий період, знайти якесь тепле місце, щоб не померти від переохолодження. Потрібно вміти знайти собі їжу, потрібно вміти знайти собі якийсь прихисток, де можна сховатися, наприклад, від людей або від собак. Ті, кому вдається перезимувати, мають 2 варіанти розвитку подій. Або залишаються на вулиці та поступово дичавіють, або ж потрапляють до притулку. А звідти лише щасливчиків беруть у родини. Хоча кожен із цих муркотиків, так само як і породистий Більбао, має право на життя, захист та любов родини. Марія Супрун, Дмитро Гідулянов, новини, телеканал «Віта». Імбирний пазл, шаховий турнір, зустріч Святого Миколая та Санта-Клауса. Місто активно готується до приходу нового 2019 року. На Майдані Незалежності вже монтують резиденцію Санта-Клауса, а у Центральному парку – новорічне дерево. Традиції не міняють. Відкриття ялинки відбудеться 19 грудня. Новорічні свята вінничани відзначатимуть місяць. Олена Гук про це знає більше. Центральний парк, Майдан Незалежності, хол міської ради, площа Лівірпуль – це головні локації, на яких будуть веселитися городяни, зустрічаючи рік свині. Так, 11 грудня діти та дорослі зможуть написати Святому Миколаю листи з побажаннями своїм рідним і друзям. Новорічна пошта працюватиме на площі Лівірпуль, а вже 19 грудня о 17 годині чудотворець очолить святкову ходу головною вулицею міста. Прямуватимуть казкові герої до новорічної резиденції. Там же відбудеться її урочисте відкриття. На резиденції на всіх охочих чекають інтерактиви для дітей за участю героїв мультфільму «Аліса в країні чудес», квести на території новорічної резиденції, фотозони, об'ємні інсталяції новорічних мультфільмів, новорічна майстерня, будиночок смаколиків, дитяча кав'ярня. Фестиваль національних меншин, вертеп на Майдані Незалежності, виставка символів благополуччя та врожаю дідухів, караоке-шоу на ялинці. Для городян і гостей міста підготували безліч конкурсів і квестів на знання таємниць новорічної Вінниці.
Лисиці. Все у нас у штатному режимі. Всі ми працюємо на те, щоб свята відбулися. Відбулися, як завжди, традиційно, яскраво, гарно, з якимись новими цікавинками, родзинками. Родзинка дійсно буде. Вінничан запрошують зустріти новий 2019 рік усією громадою. Таку пропозицію озвучили у мерії. 31 грудня опівночі на городян чекають біля символу міста вежі. Та під бій головного годинника міста вони зможуть привітати один одного з Новим роком і випити келих шампанського. Як це робиться у всіх європейських країнах, що виходять на площі центральних міст і разом спільно спілкуються, вітають, бажають всього найкращого, гарнішого року наступного. І ми також плануємо розпочати таку традицію. Новий рік вінничани святкуватимуть місяць. Закриття ялинки відбудеться 13 січня. Олена Гук, Олександр Фертюк, телеканал «Віта». До Нового року залишається ще 3 тижні, але святковим настроєм уже можна заряджатися. Це була остання інформація на сьогодні. Всі наші новини є в інтернеті. Адреса сайту зараз на екрані. Заходьте і на нашу сторінку у Фейсбуці. А я бажаю вам гарного вечора. До зустрічі!